Росія вивела на навчання 11 ракетних полків. У Російській Федерації проходять навчання, в рамках яких на маршрути бойового патрулювання вийшли 11 ракетних полків. Як повідомили у прес-службі Міноборони РФ, навчання проходять від Тверської до Іркутської області, в них задіяно рухливі ґрунтові ракетні комплекси «Тополь», «Тополєвні» і «Ярс». Відзначається, що зміна позиції автономних пускових установок проводиться як у денний, так і в нічний час. За даними російського оборонного відомства, в рамках навчань відпрацьовуватимуться питання з освоєння нових районів бойового патрулювання. Вхідні дані про нові маршрути носять раптовий характер, як правило, на тлі вирішення широкого спектра завдань із протидії диверсійним формуванням умовного противника, додали в Міноборони РФ. Там також відзначили, що відпрацювання спільних з ракетними полками завдань організовано у 20 регіонах країни. Нагадаємо, з 14 по 20 вересня на території Білорусі пройдуть спільні білорусько-російські військові маневри «Захід-2017». Планується, що в навчаннях візьмуть участь до 13 тисяч військовослужбовців. Секретар РНБО України Олександр Турчинов не виключив, що навчання «Захід-2017» можуть бути підготовкою до наступальної операції. У зв'язку з цим Україна та Польща розробили план дій у разі позаштатних ситуацій. За матеріалами сайту news.gr.com.